Отримай шанс на бонус 110 тисяч гривень від Favbet. Другий день 2024-го і вже друга масована атака на Україну. Як і 29 грудня, ворог почав із нічної атаки шахедами. Сили оборони знищили всі 35 ворожих дронів камікадзе. А вже близько 6-ї ранку 16 бомбардувальників Ту-95 запустили щонайменше 70 крилатих ракет. І не лише крилаті. Ворог активно цілив аеробалістичними кинджалами. Після тривалої паузи здійснив пуски кількох калібрів із моря. Цілив іскандерами. Основний напрямок обстрілу – Київ. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Під ударом були як військові та промислові об'єкти, так і цивільна та критична інфраструктура. Робота ППО насправді титанічна. Знищили 59 із 70 крилатих ракет. На металобрухт перетворилися всі калібри. Збили всі 10 кинджалів. Кияни знімають на відео падіння з неба решток залізяча, які ширяють просто у Дніпро. Удар основний був на столицю, але менше з тим і Харківщина постраждала, тому що там туди часто дістають ракетами, які летять по балістичній траєкторії, це С-300, С-400 або Іскандер. Ну і 10 Іскандерів одночасно на Київщину – це доволі такий потужний удар, це зрозуміло, і всі ці ракети були знищені. Атака нагадує нам, яка була 29 грудня фактично, стільки ж самого засобів повітряного нападу майже, і фактично таких ж самих різних типів були ці ракети. Єдине, що не було ракет Х-22, але були ракети «Калібр». 3 ракети з південного напрямку вже під ранок. Вони, власне, з моря були випущені, це ракети морського базування, і були теж знищені нашими захисниками. Під ударом була і Київщина. Постраждали Бориспільський, Бучанський, Фастівський райони. Є жертви. Так само, як і у столиці. А ще кілька десятків поранених містян. На Солом'янці горіли багатоповерхівки. Цивільних довелося евакуйовувати. Руйнування, пожежі та падіння уламків ракет фіксували ще у 7 районах Києва. Палали автосалони, горіли автівки та складські будівлі. Готовились снідать на роботу. Бабахнуло. И все. И вынесло. А я сел на место, начал обуваться. Нагнулся. И мне над головой пролетели окна. Зо півсотні людей поранені через атаку по центру Харкова. Є постраждалі у тяжкому стані, є й жертви. Як і по столиці, ворог вдарив балістикою. Попередньо також цілив і кинджалами з повітря. На подвір'ях величезні вирви. Люди шукають цінні речі в розбитих помешканнях, а ще домашніх тварин. Я був в кімнаті, там бабушка сиділа в коридорі. Пока это собирались, второй взрыв, вот это все повылетало, короче, все посносило, меня там дверью привалило, вот, как-то так. 2 взрыва было, на второй вот это все случилось, на первый у меня здесь только повылетали, окна повыпадали, даже стекла не побились. Вот, ищу кошку, ушел, кошку ищу, какие-то, может, еще документы захватить, свои лекарства захватить. Я всегда шутила, что это мой островок безопасности, этот дом. Потому что когда 1 марта прилетело, нам тоже было очень слышно, когда здание Хога подорвали. Потом Плаза недавно. И вот уже наш дом. Все разбилось просто. Все двери, стекла, окна. Слава Богу, что не пострадали, это самое главное.
Только кошку не нашли. Папа пошел искать кошку. Надеюсь, она жива. Самое обидное, это что кошки рядом нет. Над ліквідацією наслідків підступної ворожої атаки у Києві, області та Харкові залучили понад 5000 рятувальників, комунальників та правоохоронців. Третю добу воїни ППО виконують надзвичайно складну роботу, а Росія обов'язково відчує наслідки удару. На цьому наголошує президент України Володимир Зеленський. 2 січня 24-го року знову удар російських нелюдей. Майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито. Із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Дякую всім світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. І Росія вже поступово починає відповідати, адже деякі ворожі ракети не дуже хочуть летіти до українських міст і падають десь на території Московії. Рештки залізяча фотографують у полі біля Ставрополя, а у Воронезькій області, в селищі Петропавлівка, в момент ранкової атаки ракета окупантів просто зрівняла вулиці разом із будинками. Російське міністерство нападу виправдовується, що стався так званий позаштатний скид авіаційного боєприпасу, але росіяни цими поясненнями не надто втішені. А что случилось? Ракета. Вон яма, воронка. До дома не долетела. Да. Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы, ни Все тут сгорело, разнесло. 2024 год встречаем. Снаряд 2 раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Вот такая вот хуйня. Ярик, дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки. Жесть. Олексій Пасак, 5 канал. 2 людини поранені і 50-річний чоловік госпіталізований. Стан середньої тяжкості – це наслідки ворожої атаки на Нікополь. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомляє, що вороже залізяче понівечило кілька багатоповерхівок і 16 приватних будинків. Снаряди окупанта потрощили дитячий садок та 5 господарських споруд, 2 з яких знищені вщент. Зачепило авто, лінію електропередач і газогони. Сьогодні окупанти випустили ракету Х-101, яка виготовлена в 4-му кварталі 23-го року. Про це інформує Defense Express. І це свідчить про те, що росіяни хотіли накопичити запас ракет для масштабних обстрілів, тому була пауза у масованих ударах. Росіяни намагаються приховувати час виготовлення і походження комплектуючих, які використовують для виробництва крилатих ракет. Цю інформацію можна дізнатися із серійного номера ракети. Натомість окупанти стирали той номер болгаркою. У Defense Express кажуть, що пуск Х-101 не свідчить про вичерпання ракетного арсеналу окупантів, але темпи поточного виробництва впливатимуть на інтервали між можливими наступними ударами рашистів. Лицемірна Росія звинувачує інших в геноциді, а сама бомбить міста і вбиває цивільних. Так на масовану ракетну атаку Москви відреагував міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. За його словами, Росія хоче, щоб західні партнери втомилися від війни, але цього не станеться. Авіаудари росіян засудили також посли інших країн. Амбасадор Британії Мартін Гарріс запевнив, що атаки росіян лише зміцнюють рішучість українців захищати свою землю і свободу. Посол Євросоюзу Катерина Матернова зазначила, що Україна потребує більшої підтримки, щоб врятувати життя людей. Президентка Молдови Майя Санду назвала напад жорстоким і тим, що несе смерть і руйнування. Генеральна секретарка Ради Європи заявила, що удари по цивільних об'єктах – це воєнні злочини і серйозне порушення міжнародного права. У представництві ООН натомість стривожені тим, що Росія б'є по критичній інфраструктурі перед настанням сильних морозів.
Для народу України новий рік розпочався з утрат, болю та розпачу. Третій день поспіль через масштабні повітряні удари Російської Федерації гинуть люди, зокрема діти, і зазнають пошкоджень будинки та інша цивільна інфраструктура. Від імені гуманітарної спільноти я ще раз підтверджую наші зобов'язання продовжувати підтримку народу України, який страждає від руйнувань, спричинених вторгненням Російської Федерації. І сьогодні я думками з родинами та друзями загиблих та поранених, а також з тими, хто непокоїться про тих, доля кого ще невідома. Лицемірна Росія. Вона звинувачує інших у геноциді, а сама знову бомбардує цивільні цілі в Україні та вбиває невинних. Хоче, щоб ми втомилися від війни і махнули рукою на українців, але цього не станеться ні цього року, ні коли-небудь. Путін зустрічає 2024 рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні, в той час, як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна. На рішучі дії з боку західних країн очікує міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Так він закликав партнерів здійснити 5 кроків у відповідь на російську агресію. Зокрема, якнайшвидше дати Україні додаткові системи ППО, боєприпаси, бойові безпілотники всіх типів, ракети дальністю понад 300 кілометрів. А зморожені російські активи мають бути конфісковані на користь України. Російських же дипломатів треба ізолювати в міжнародних організаціях та столицях. Усе це дасть зрозуміти країні-терористів, що міжнародна спільнота не закриватиме очі на вбивства мирних жителів, наголошує Дмитро Кулеба. Крим стане центром тяжіння війни у 2024 році. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для видання «Економіст». Каже, Україна сконцентрується на зниженні військового потенціалу Росії в цьому регіоні. Президент зазначив, що Україна вже досягає неймовірних перемог на півострові. Лише за останні 4 місяці було знищено 5-ту частину Чорноморського флоту РФ. Володимир Зеленський попросив у західних партнерів крилаті ракети «Таурус». Журналісти зазначають, ця зброя допоможе Україні зруйнувати Керченський міст і розірвати сухопутне сполучення між Кримом та Росією. На запитання, чи будуть переговори з Росією у 2024 році, Володимир Зеленський відповів, він не бачить будь-яких фундаментальних кроків до миру з боку Росії, а бачить тільки кроки країни-терористки. Це не момент дискусії, компромісів чи не компромісів, тому що ми не маємо жодних принципових кроків до миру з боку Росії. Ми повинні просити Росію не нападати на нас? Щоразу, коли Росія може напасти на вас, ви повинні бути готові. Чому у мене така реакція? Бо всі їхні кроки значать щось інакше. Путін відчує свою силу і з'їсть вас повністю. З усією вашою свободою, ЄС, НАТО, демократією. Забудьте про це. Я не бачу сигналів миру. Я бачу лише кроки країни-терориста. 4 винищувачі F-16 підняла у повітря Польща. Про це повідомляє оперативне командування Збройних сил країни. Все через масовану ракетну атаку РФ по Україні. Близько 5:45 зранку злетіла американська пара літаків з бази в Лаську. Потім вже о 6:15 злетіла друга пара винищувачів із бази у Кшесині. Атаку Росії польський уряд розцінив як загрозу власній території. Таким чином хотів убезпечити країну від ймовірної небезпеки. Збройні сили Польщі також попередили співгромадян про підвищений рівень шуму НАТО в східній частині країни, але винищувачі так і не злетіли.